Житловому будинку на Зарічанській, 30, що в обласному центрі, 34 роки, каже старша будинку Галина Федорівна. Більше 3 років у підвальному приміщенні, де нині облаштоване укриття, постійно протікає вода. Достроїли нам мойку, достроїли нам оцей меблевий магазин, і це страшне. То, що було, то було. До ступеньок, за ступеньки вода. Особливо біда в тому, що в щитові. Що мали робити на протязі цієї нашої котельні, що мали робити ЖКХ, не роблять нічого, там просто водопад. Та що ток? То біда, то чорна біда, ніхто то не розуміє просто. Я не знаю, коли то має вирішуватися, скільки можна звертатись і хто то має виконувати. Мешканка будинку Людмила говорить, проблему з підтопленням відчуває найбільше, бо мешкає на першому поверсі. Якщо в нас дощі, люди тішаться дощу, а в нас біда, бо тому що півпідвала води, це сирість, це цвіль в квартирі, діти хворіють, ну це так неможливо жити, так не має бути, це треба якісь приймати міри. Жителька багатоповерхівки Галина Воробель каже, під час повітряної тривоги не мають як скористатися укриттям, яке облаштували у підвалі. Тривога, ми куди сховаємося? Викликайте всіх, вчора оголосили, тихай викликають вже. Я працюю 300 гривень, що вони для нас роблять? Я один раз, в мене прорив труби був, і що? Я визивала часників, жак не приїхав, тільки я раз дзвонила. Що толку того зеку? Старша будинку Галина Федорівна розповідає, неодноразово з питанням підтопу підвалу зверталася до депутата виборчого округу номер 1 Віталія Підгайчука. Було звернення, ми його надіслали, я як депутат його надіслав заступнику міського голови з цих питань департаменту інфраструктури міста Хмельницького. Чекаємо відповідь з дня на день, я надіюсь, вона буде, подивимося, яким чином відреагують. Народний обранець каже, під час воєнного часу капітальні роботи не проводяться. Я вважаю, що як і мешканці, як і депутат, ми мусимо відстоювати цю ситуацію і якимось чином виходити, чи там якусь викачку на такі випадки робити, чи можливо якісь там додаткові прочистки дренажні тощо для того, щоб унеможливити підтоплення, адже в цьому підвальному приміщенні йдуть певні комунікації, так само електричні, які не мають бути в волозі. Заступник начальника міського управління з питань комунального господарства Віталій Гурський каже, неодноразово приїжджав до будинку. З цього будинку хтось колись підключились до мережі дощової каналізації, яка йде вздовж вулиці Зарічанської від швейної фабрики починаючи. Цю дренажну систему підключили до мережі дощової каналізації, яка збирає воду з проїзних частин. Тоді, коли сильний дощ йде, дощова каналізація наповнюється водою, і ці труби, які до неї підключені, вони не сприймають, тому що там діаметр 70 сантиметрів. Дощова мережа вже заповнена водою. І дренажні води від будинку вона не сприймає. Треба більший діаметр для того, щоб сприйняли цю воду, яка з дренажної системи. За його словами, мешканцям будинку, аби вирішити проблему, можна зробити гідроізоляцію стін. Що це значить? Є таке, називається обмазочна бітумна гідроізоляція стін. Наноситься праймер на стіни, зачищається, потім наноситься 2-3 шара ізоляційного матеріалу. Ця гідроізоляція або під час будівництва будинку не була зроблена, або вже з часу вона зруйнувалась і вона не працює. Через стіни вода безперешкодно проникає в підвальне приміщення. Наразі, каже Віталій Підгайчук, мешканцям будинку слід чекати на відповідь від міської ради. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.